Мої вітання, любі друзі! Ми на каналі «Сім Нацсвята». Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». І сьогодні 2 грудня. І наші вітання линуть для дорогої сестрички Куриляк Олесі із Косівської Поляни. З днем народження вітають вас, Олесю, ваша матуся, брат Павло з сім'єю, тета Славка та вся ваша велика родина. Красуня наша, ти у самому розквіті сил. Тож вітаємо тебе з твоїм святом і хочемо побажати сьогодні бути такою щарівною, самою ніжною, доброю і прекрасною, якою ти є. Від усієї душі родина бажає вам, Лесю, справжнього жіночого щастя. Будьте коханою і любимою, будьте Богом благословеною. А ще хочемо, щоб мирним і чистим було над вами небо. Міцним, як граніт, було ваше здоров'я. І щоб любов ваших рідних ви відчували завжди і щохвилини. Дорогі вашому серцю люди, хай завжди будуть з вами поруч, радуючи своєю увагою і вдячністю. Живіть на повну котушку, бажаю вам я, не відмовляючи собі у маленьких жіночих радощах і улюблених захопленнях. Ви красива і молода, тож насолоджуйтеся і бережіть себе понад усе. З днем народження вітаємо вас піснею. Сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливайте чарки хмільного вина. Будьмо гей, будьмо гей, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа. Всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Hey! Будьмо гей! За здоров'я! Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм.